Голові Меджлісу кримськотатарського народу 9 років колонії. Такий термін Рифату Чубарову запросила так звана сторона обвинувачення в окупаційному Верховному суді Криму. Так звані підконтрольні Кремлю прокурори прагнуть заочно засудити одного з лідерів корінного народу Криму за начебто організацію масових заворушень під час мітингу за цілісність України, який відбувався під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Сьогодні під час слухань, повідомив адвокат Олександр Осокін, лише один із 5 так званих свідків обвинувачення визнав, що не чув закликів до заколоту від Рифата Чубарова. Решта не погидували наклепом. Натомість на боці захисників голови Меджлісу виступило вдвоє більше свідків, які вщент спростували покази колаборантів. Так званий вирок голові Меджлісу мають оголосити за тиждень, 1 червня. Сам этот, скажем так, процесс, он, конечно же, абсолютно сфабрикованный. Фактически российские власти не только применяют обратную силу закона, то есть распространяют действия Уголовного кодекса Российской Федерации на события до начала оккупации Крыма, но и, безусловно, пытаются извлечь из этого политически мотивированного дела прежде всего политические дивиденды. Преследование Рифата Чубарова как председателя Меджлиса – это один из элементов вот этой репрессивной политики российских властей в оккупированном Крыму, прежде всего в отношении крымских татар, их национальных органов самоуправления и, безусловно, попытка таким приговором запугать тех, кто проживает в Крыму, тех, кто не согласен с оккупацией и ее последствиями. Рішення є юридично нікчемні. Більш того, ті, хто приймає це рішення, вони здійснюють злочин. Але зрозуміло, що поки російські окупанти будуть знаходитися в Криму, поки міжнародне співтовариство не знайде такі дійові механізми або приборкати російську агресію, таке рішення, воно має потенційну загрозу моєму життю, і я буду, як і раніше, обережно пересуватися по різних країнах, де в мене бувають відрядження службові, але все-таки в порівнянні з тими кримськими татарами, українцями, яких засудили незаконно в окупованому Криму, яких кинули в російській в'язниці, яких приговорили до 13, 17, 19 років реального ув'язнення, це рішення, яке прийнято по відношенню до мене, воно не є таким, щоб заслуговувало би велику увагу. 26 лютого 2014 року щонайменше 10 тисяч кримських татар та інших проукраїнських активістів вийшли на мітинг під стіни Кримської ради, аби довести світу – Крим – це Україна. І не дозволити проросійсько налаштованим парламентарям прийняти капітулянські рішення із закликами до Росії, буцімто допомогти півострову. Тож рік по тому проти голови Меджлісу окупанти порушили справу за публічні заклики до здійснення дій, спрямованих на порушення територіальної цілісності Росії. Хоча навіть ніким не визнаний так званий референдум, на якому намалювали волевиявлення про приєднання до Москви, відбувся лише у березні.